Вітаю вас, друзі! Наша сьогоднішня програма виходить саме тоді, коли вся Україна святкує Міжнародний Олімпійський день. І хоча зі зрозумілих причин звичайного масштабного відзначення в цьому році не вийшло, але в Національному Олімпійському комітеті України знайшли можливість залучити до естафети Олімпійського дня всі регіони України. Упродовж 3 тижнів щодня регіональні олімпійські осередки передавали естафету, розповідаючи про свій спортивний регіон і збираючи воєдино з окремих літер символічний напис «Olympic Day in Ukrainian 2020-2023-06» та утверджуючи головні ідеї олімпізму. Свою презентацію підготували й відділення НОК України в Кіровоградській області. Тож, пропонуємо вам подивитися, що вийшло в олімпійців Кіровоградщини з урахуванням технічних складнощів онлайн-представлення. Вітаємо вас зі славетної Кіровоградщини і приймаємо естафету Олімпійського дня від Київського обласного відділення НОК України. Естафету приймає голова Кіровоградського обласного відділення НОК Олександр Кузьмін. Дорогі друзі, шановна Олімпійська родина України, для нас велика честь приймати сьогодні на Кіровоградщині естафету Олімпійського дня 2020 року. Це яскраве свято спорту, здоров'я, гармонії та краси, що об'єднало учасників Олімпійського руху з всіх куточків нашої держави. Цифра, яку ми прийняли від київських колег, розфарбована в кольори олімпійських кілець. А білий колір символізує мир під час олімпійських ігор. Символічно, що в верхній частині цифри серед олімпійської палітри ми бачимо кольори українського прапора. Бажаємо представникам України на Олімпійських іграх в Токіо досягнути найвищих спортивних вершин. І нехай на вашу честь в далекій Японії багато разів звучить гімн України та піднімається український стяг. Бажаємо всім міцного здоров'я, миру та позитивних емоцій. Вітаємо вас іще раз, шановна олімпійська родина. Ми символічно, що ми зібралися саме тут, в одній з провідних спеціалізованих дитячо-юнацьких спортивних школ Олімпійського резерву, школі «Надія». Тут ми приймаємо чемпіонати України, тут готується наша олімпійська зміна, тут ми робимо свої олімпійські кроки, кроки в олімпійське майбутнє. І дозвольте представити вас вам, тих, хто зібрався тут, привітати вас, поздоровити вас з нашою олімпійською естафетою. Це наша олімпійська гордість і наше олімпійське майбутнє. Отже, тут присутній наша легенда, срібний призер Олімпійських ігор в Сиднеї з велоспорту на треку, перший заступник голови відділення НОК України в Кіровоградській області, член НОК України, почесний громадянин міста Кропивницького Олександр Симоненко. Всім доброго дня. Учасник Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, наш трибун у висоту Дмитро Яковенко. Бронзовий призер 3-х літніх юнацьких ігор в Буенос-Айресі зі стрибків у висоту Олег Торощук. Учасник юнацьких олімпійських ігор в Буенос-Айресі, чемпіон Європи і світу зі скалолазання Ярослав Ткач. Тренери спортсменів-олімпійців Геннадій Здітовецький та Микола Побережець. Також тренер наших славетних олімпійців, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Світлана Куценко. Також з нами керівник обласного відділення Олімпійської академії України, людина, яка безпосередньо приймала участь в підготовці цієї презентації, Сергій Воропай. Вітайте! Вітаю! І також стипендіат обласного відділення НОК України, майстер спорту з велоспорту Олексій Наумов. Руменко, і у нас заступник начальника обласного управління молодіжної політики та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації Уляна Сокаленко. Ну і сьогоднішню церемонію проводжу я, найкращий спортивний журналіст України 2019 року за версією НОК, і щиро дякую за це, Юрій Ілюч.
Ну, а зараз, після того, як ми представили вам наших почесних гостей, наше олімпійське майбутнє, пропоную вам разом поринути у спогади і олімпійське сьогодення. І подивитися відеопрезентацію, підготовлену обласним відділенням НОК України, обласним відділенням Олімпійської академії та нашими провідними... Увага! Олімпійський день єднає Україну. Сьогодні ми представляємо вам Кіровоградщину, яка славетна своїми щедрими природними ресурсами, ланами, історичною та культурною спадщиною. Знана як колиска першого професійного театру, ім'я засновника якого Марка Кропивницького зараз носить і обласний центр. Ми пишаємося званням танцювальної столиці України, маючи видатні досягнення в цьому виді мистецтва. А ще ми завжди із радістю та завзяттям зустрічали та проводили Олімпійський день. Адже у напрямку спортивного розвитку в нашому краї зроблено чимало. У нас плідно та продуктивно працюють обласні спортивні школи, де підготовлено чимало переможців, призерів та учасників чемпіонату світу, Європи та, звісно, Олімпійських ігор. Першим справжнім кіровоградським світовим проривом стали дві золоті нагороди на чемпіонаті світу 1989 року зі спортивної гімнастики в Штутгарті вихованки з Дюшор Надія та кіровоградського тренера Едуарда Нічая Олесі Дудник. І тільки травма завадила нашій талановитій землячці боротися за олімпійські медалі в 1980 році в Москві. До недавнього часу найкращою легкоатлетичною змагальною ареною із надсучасним покриттям Мондо у нашій країні вважався стадіон футбольного клубу «Зірка», який став прикладом успішної взаємодії соціально відповідального бізнесу НОК і Федерації легкої атлетики України. У цьому році закінчується реконструкція «Оздюшор-2», що знову стане гарною базою для підготовки талановитих спортсменів. Саме тут знову отримують можливість шліфувати свою майстерність у зимовий період не тільки легкоатлети, учасники олімпіад, але й юні та досвідчені бейсболісти. Адже саме бейсбол є однією з головних спортивних візитівок Кіровоградщини та центром розвитку олімпійського бейсболу України. Наш головний бейсбольний клуб є незмінним чемпіоном України та володарем Національного кубку протягом останніх майже 20 років, постійним учасником Єврокубків. Кропивницькі бейсболісти гідно представляють державу в збірних усіх вікових груп. І не дарма ж саме у Кропивницькому нещодавно пройшов на гідному рівні чемпіонат Європи у групі PC, що стало справжнім проривом українського бейсболу на європейській арені. Честю та славу Кіровоградщини є також представники паралімпійського руху, що досягли видатних досягнень на міжнародному рівні. Взагалі, за роки незалежності наші земляки, спортсмени з обмеженими можливостями на паралімпіадах та дефлімпіадах, здобули 10 золотих, 22 срібні та 23 бронзові нагороди. Вітання усім учасникам чудового свята! Із задоволенням передаю привіт від всіх представників інваспорту нашої області. Ми завжди рухаємось тільки разом до своїх злетів. Так було, є й буде завжди. Адже разом ми прославляємо Україну і робимо її кращою. Вперед до нових перемог і в добрий подальший путь нашій олімпійській естафеті, що єднає країну. Якщо говорити про олімпійські звитяги, то тут у Кіровоградщині також багата і цікава історія. Є інформація, що ще на Олімпіаді 1912 року в Стокгольмі виступав наш земляк Микита Сокор. Уже за радянських часів першим олімпійцем нашого краю став легкоатлет Іван Ярмиш,
А вже в Мельбурні у 1956 році уроджений Знам'янщини Валентин Ніколаєв став олімпійським чемпіоном у класичній боротьбі у своїй ваговій категорії. Свої перші гімнастичні кроки в Олександрії робив видатний гімнаст Григорій Місютін. Згодом талановитий спортсмен продовжив свою кар'єру у Луганську і став багаторазовим чемпіоном світу та Європи. Вершиною його кар'єри була Олімпіада 1992 року в Барселоні. Тут у складі об'єднаної команди українець виборов олімпійське золото у командній боротьбі та здобув іще 4 особистих срібла. За 4 роки в Атланті Григорій Місютін поповнив свою олімпійську скарбничку ще й однією бронзою. Срібні медалі в канадському Монреалі в 1976 році здобули Валентина Ковпан у стрільбі з лука та Олена Зубко в академічному веслуванні. Бронзу в Монреалі приміряв легендарний півзахисник київського «Динамо» Володимир Веремєєв, який робив свої перші футбольні кроки в ДЮСШ футбольного клубу «Зірка». А в Олімпійській Москві уродженка Новгородківського району Антоніна Пустовіт на четвірці парні разом із подругами по радянській збірні стали срібними призерками. П'яті місця на своїх олімпійських стартах посіли борець греко-римського стилю Григорій Гамарник та Мойсей Іткіс у кольовій стрільбі. А учасником Московської олімпіади був стрілець Олександр Булкін. Двічі виступав на олімпіадах з трибуни з жердиною Юрій Прохоренко, який народився в Кіровограді. Вже за часи незалежності України наші земляки, легкоатлети Андрій Твердоступ, Тетяна Мельник, Ігор Главан, важкоатлетка Юлія Доваль, плавчиня Ірина Майструк, велогонщики Святослав Рябушенко і Андрій Хребта, Борис Швець у вітрильному спорті представляли інші регіони у складі української олімпійської збірної. Але вони залишалися для нас своїми рідними, адже свій спортивний шлях починали на Кіровоградщині. Представляючи безпосередньо Кіровоградську область, команди срібла у складі чоловічої збірної України зі спортивної гімнастики здобув вихованець Оздюшор Надія Руслан Мезенцев. Це стало нашим першим медальним олімпійським злетом. Та й взагалі, саме Сіднейська олімпіада 2000 року була для атлетів Кіровоградщини надуспішною. Тут, в Австралії, срібним призером у командній гонці переслідування став Олександр Симоненко. Олександр Сергійович має у своєму активі також 3 золоті нагороди чемпіонатів світу і на даний час залишається найбільш титулованим спортсменом нашої області. І саме за видатні спортивні успіхи Олександрові Симоненку було присвоєно звання почесний громадянин колишнього Кіровограда, а нині Кропивницького. Зараз, уже у якості першого віце-президента обласного відділення НОК, видатний атлет передає свій великий досвід колегам і молоді. Шановні друзі, щиро вітаю олімпійську родину України від імені олімпійців Кіровоградщини. Протягом усієї своєї спортивної кар'єри ми пропагували олімпійські цінності та ідеали і демонстрували, що при бажанні та наполегливості немає нічого неможливого. Участь в олімпіаді, повірте, це щось неймовірне і неповторне. А я ще безмежно щасливий, що разом зі своїми друзями по команді ми змогли досягнути срібного успіху і зайти на олімпійський п'єдестал. Ті емоції, які пережив у Сіднеї, неможливо зараз передати словами. Тепер ми продовжуємо передавати свої знання та досвід юному поколінню олімпійців. І віримо, що незважаючи на всі проблеми сьогодення, олімпійський рух єднає світ, а олімпійський день, в якому щастить брати участь, дійсно єднає Україну і робить нашу державу ще міцнішою та сильнішою. Олімпійський шлях – це шлях у майбутнє. І хоча в подальшому представники Кіровоградщини на олімпійський п'єдестал не сходили, та кожен із наших олімпійців, який пройшов тернистий шлях відбору, заслуговує бути відзначеним. Тричі виходив на олімпійські траси в триатлоні Андрій Глущенко. Також тричі стартував на олімпіаді, але двічі в складі збірної України вихованець Вільшанської ДЮСШ веслувальник Максим Прокопенко.
два п'ятих місця в Атланті та Сіднеї здобула гімнастка Ольга Тесленко. В Атланті кампанію Ользі у складі жіночої української збірної склала наша Світлана Зіліпукіна, а в Сіднеї – Тетяна Яраш. На водних доріжках Сіднея у плаванні на дистанції 200 метрів брасом змагалася Інна Нікітіна. На австралійській велотрасі 2000 року в шосейних гонках на старт виходив Володимир Густав. Олімпійську естафету в своїх попередниць гімнасток з Дюшор Надія підхопила в Пекіні 2004 року Валентина Голенкова. І нарешті на Олімпіаді 2016 року однієї спроби не вистачило для потрапляння в фінал у стрибках у висоту Дмитрові Яковенко. А ще одному дебютантові ігор, дзюдоїсту Кеджау Нябалі, на бразильському татамі не вистачило досвіду. Після дебюту Аліни Кравченка на гімнастичному помості юнацької олімпіади в Сінгапурі в 2010 році, в аргентинському Буенос-Айресі 2018 року мав чудові шанси на медаль у спортивному скелелазанні Ярослав Ткач. Та нашому юнакові забракло фарту в багатоборстві. Але такої бажаної олімпійської юнацької нагороди ми дочекалися. Бронзу в стрибках у висоту в Аргентині здобув вихованець Дюшор-2, учень Геннадія Здітовецького Олег Дорощук. І зараз разом зі своїм старшим товаришем Дмитром Яковенком Олег є нашою головною олімпійською надією на участь у дорослій Токійській Олімпіаді. Щиро дякую, що можу звернутися до всієї поважної олімпійської родини від імені наших юних спортсменів нашої області. Сьогодні ми побачили, що нам є до чого прагнути, є на кого рівнятися. Вже є юнацькі досягнення, але відчувши олімпійський дух, хочеться тренуватися ще наполегливіше, щоб здобути ліцензію на головний старт в кар'єрі будь-якого атлета – дорослі олімпійські ігри. Хочу запевнити, що я та мої друзі завдяки нашим наставникам зробили все можливе та неможливе, щоб продовжити славні олімпійські українські традиції. Олімпійський рух єднає Україну. Олімпійський рух єднає світ. І разом ми переможемо всі негаразди і станемо ще сильнішими. Як бачите, шановні друзі, у нас дійсно славна спортивна олімпійська історія. А Олімпійський день є одним із найпопулярніших днів у нас на Кіровоградщині і одним із наймасовіших заходів. Ну а про те, що Олімпіада об'єднує світ і спонукає не тільки до спортивних, але й до творчих злетів, свідчить той факт, що мені, журналісту з Кіровоградщини, з Кропивницького, пощастило працювати вже на трьох Олімпійських іграх. На зимовій Олімпіаді в Кінчхані, на літній Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро, а також на юнацькій олімпіаді в Буенос-Айресі. А ще мені пощастило отримати вже акредитацію на Олімпійські ігри в Токіо. Так що мрії здійснюються, а за підтримки нашої славетної олімпійської родини можна й гори звернути. Саме про це мріють і наші юні вихованці, які продовжують наполегливо тренуватися навіть в нелегких карантинних умовах.
шановна олімпійська родина, дякуємо вам за увагу. Сподіваюся, що сьогодні ми підняли вам настрій, надихнули на подальші злети, і разом ми продовжимо цю славну олімпійську естафету. І разом з оцими юними вихованками з Дюшор Надія ми передаємо нашу олімпійську естафету Дніпропетровщині. Шановні друзі, ми бажаємо учасників Олімпійського дня в усіх регіонах наснаги, злетів і перемог, перемог, перемог. До нових зустрічей! Ура! Ну а сьогодні беззаперечно радує те, що на Кіровоградщині нарешті визначили перших лауреатів своєї власної обласної спортивної премії, яка отримала ім'я Володимира Жученка. І тут спортивного степового орла отримують ті, хто дійсно того вартий. Наша спортивна премія, яка носить ім'я багаторічного керівника спортивної галузі Кіровоградщини, директора обласного музею спортивної слави та голови обласної ради ветеранів спорту та війни Володимира Жученка, була заснована в 2019 році рішенням сесії Кіровоградської обласної ради. Ця премія є головною в галузі фізичної культури та спорту нашої області. Такої премії раніше не було. Згідно положення, ми сьогодні визначали 5 переможців цієї премії. У нас є 2 номінації, безумовно, ми її об'єднали в одну, адже було претендентів, так як ця премія вперше, 22 особи. І я хочу сказати за членів комісії, їх нас затверджено на сесії 15, і всі 15 прийшли. Це говорить про те, що кожен член комісії, а авторитетні, це і заслужені тренери, заслужені спортсмени, олімпійські, керівники наших головних спортивних установ, представники нашого департаменту культури, молоді та спорту. Зрозуміло, що було цікаво все-таки, хто ж переможе. І я гордий тим, що перемогла мудрість, і 5 претендентів набрали необхідних 8 голосів. Я хочу сказати, що тепер буде стимул для всіх наших тренерів, для всіх наших спортсменів, для тих, хто допомагає розвивати здоровий спосіб життя нас на Кіровоградщині, зможуть все-таки позмагатися, і стимул є займати високі досягнення як на рівні світовому, національному, так і регіональному рівні. Я впевнений в тому, що ми багато ще будемо мати переможців цієї премії, і я гордий тим, що наше скликання долучилося до створення цієї премії. Таким чином, першими лауреатами обласної премії імені Володимира Жученка в номінації «За розвиток спортивного руху» стали Олександр Симоненко, перший заступник голови Кіровоградського обласного відділення НОК України, срібний призер Олімпіади 2000 року в Сіднеї, триразовий чемпіон світу, почесний громадянин міста Кропивницького. Світлана Верхоланцева, заслужений працівник фізичної культури та спорту України, головний спеціаліст обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Та Олександр Березан, багаторічний керівник обласної спортивної галузі, нині голова обласної організації ветеранів війни та спорту. Галузь фізичної культури і спорт – це здоров'я нації. А без здорової нації не буде ніякої ні фізкультури, ні культури, ні спорту. Тому я вважаю, що комісія сьогодні провела велику роботу,
раціональну роботу і справедливо визначила всіх лауреатів. Для мене особисто це досягнення фізичної культури і спорту за всі 75 років нашої Кіровоградської області. Ви щасливий сьогодні? Я дуже щасливий, це що відзначили не тільки мене, а й других номінантів. У номінації за високі спортивні досягнення перемогли Олег Дорощук, бронзовий призер юнацької олімпіади 2019 року зі стрибків у висоту, срібний призер юніорської першості Європи, володар найкращого юніорського результату в світі 2020 року. Олег Соколовський, начальник Кіровоградського регіонального центру «Інваспорт», заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту України, наставник паралімпійської чемпіонки та призерки паралімпійських ігор Алли Мальчик, дворазової срібної призерки паралімпіад, віце-чемпіонки світу 2019 року Анастасії Мисник, чемпіонки Європи 2020 року Вікторії Шпачинської. Перший раз сідає наша комісія, перший раз ми оприділили лауреатів. Є певні доповнення, які будуть відпрацьовані по положенню цього преміювання. Але це перший крок, початок, я думаю, що він вдалий, і ми будемо його удосконалювати для того, щоб оцінювати роботу наших ветеранів достойно, і діючих спортсменів, тренерів і активістів нашого спортивного руху. Зазначимо, що премія складає 6 прожиткових мінімумів для працездатних осіб для кожного з 5 переможців і повторно не вручається. Нагородження лауреатів, які також отримують дипломи, нагрудні знаки і скульптури «Степовий орел», планується провести в урочистій обстановці в вересні під час святкування Дня фізичної культури і спорту України. І, звісно, футбольних подій за цей час відбулося чимало. УЄФА остаточно визначив, як дограватиметься Єврокубковий сезон. Як ми і передбачали у попередньому випуску, вирішальні матчі вісімки найсильніших Ліги чемпіонів зіграють у Португалії, а Ліги Європи – у Німеччині. Правда, Шахтар матч-відповідь із Вольфсбургом, скоріш за все, може провести у Харкові. Фінальний матч Ліги Європи пройде 21 серпня у Кельні, а Ліги чемпіонів 23 серпня в Лісабоні. Що стосується Шахтаря, то гірники вже забезпечили собі путівку до групового раунду наступної Ліги чемпіонів, здобувши достроково чемпіонський титул в Україні. Своє четверте поспіль чемпіонство донеччани здобули в матчі з Олександрією. Але на відміну від двох попередніх поєдинків, цього разу команді Володимира Шарана вдалося продемонструвати свої найкращі якості. Олександрійці пропустили вже на початку зустрічі після дуже суперечливого пенальті. Але більше забити у першому таймі грізним суперникам наші земляки не дозволили. На жаль, і своїми шансами відігратися гості не скористалися. Натомість, відразу по перерві, хлопці Володимира Шарана шокували гірників двома влучними ударами Євгена Банади та Максима Третьякова з пенальті. Але втримати цю перевагу нашим землякам не вдалося. ТТ, який вийшов на заміну всередині другого тайму, оформив дубль і приніс Шахтарю таку непросту золоту перемогу. Це 13-те чемпіонство, яке здобути за 5 турів до завершення першості, вже четвертий поспіль для Шахтаря в українській прем'єр-лізі. Ну а боротьба за інші комплекти нагород продовжується. А ще минулого тижня відбулося засідання експертного футбольного клубу «Парімач», присвяченого відновленню футбольних змагань після карантинних заходів. До участі в доволі цікавій розмові, правда, в онлайн-режимі завдяки Зуму, вдалося долучитися і мені.
Зустріч, яку ініціювали Українська асоціація футболу та офіційний партнер національної збірної України «Парімач», пройшла в Києві в ПМ «Хал» з дотриманням чинних карантинних обмежень. Зі ЗМІ на заході могли бути присутні не більше 4 знімальних груп і з розрахунку журналіста-оператора. Решта представників медіа активно долучалися у режимі онлайн-конференції. Модерував захід прес-аташе національної збірної України Олександр Глевицький. У ролі спікера виступали генеральний секретар Української асоціації футболу Юрій Запісоцький, тренер головної команди країни Олександр Шовковський, наставник збірної України Ю-16 Сергій Нагорняк, захисник Донецького Шахтаря та національної збірної Сергій Кривцов і президент Асоціації електронного футболу України Владислав Шовковський. У піднесеному настрій вітав учасників експерт-клубу представник «Парімач» Вадим Місюра. Під час доволі жвавого спілкування всі, без винятку експерти, говорили про важливість повернення футболу, про велике бажання гравців та тренерів займатися улюбленою справою, про необхідність визначення найкращих за спортивним принципом, зокрема в першій лізі, та про стриманий оптимізм стосовно українського футбольного майбутнього. Багато питань до генсека УАП Юрія Запісоцького було про поновлення боротьби у першій лізі. Українська асоціація футболу, приймаючи рішення, скажімо, на основі рішення ПФЛ, все-таки про догрівання, ми дуже щиро сподіваємося, що, по-перше, епідеміологічна ситуація дозволить завершити сезон в першій лізі. Стосовно якості гри, я думаю, що всі досить швидко повернуться на звичні рейки, тому що всі насправді скучили за футболом. Ну, як мінімум, ми на це сподіваємося. І враховуючи там рівень команд, які зараз перебувають вверху турнірної таблиці, вгорі турнірної таблиці в першій лізі, я думаю, що як мінімум інтрига буде. І УПЛ в наступному сезоні поповниться серйозними і достойними командами. Тому я себе відношу до оптимістів в цьому плані. Я вірю і сподіваюся, що і сезон буде завершено в хорошому ритмі. І враховуючи, що міжсезоння буде не таке тривале, всі класно і понакатані зайдуть в свіжий сезон. На моє ж запитання про можливість використання ВАР на вирішальних матчах першої ліги, експерт відповів, що в цьому сезоні це неможливо, адже нема відповідного дозволу від FIFA. Хоча в майбутньому така практика не виключена. А ще мене цікавила думка президента Асоціації електронного футболу Владислава Шовковського та інших експертів стосовно того, що кіберспорт з його шаленими грошима комп'ютерних корпорацій може просто відволікти молодь і завадити подальшому розвитку спорту та, зокрема, справжнього футболу. Владислав Шовковський дипломатично сказав, що кіберспорт і електронний футбол – це трохи різні речі, а його дітище залежить від того, куди і в якому напрямку рухається справжній футбол. А ось Олександр Шовковський відмітив, що не бажав би, щоб під час підготовки до важливих поєдинків його підопічні захопливо б грали у своїх гаджетах. Це відволікає морально та емоційно. Взагалі ж експерти відповідали на питання майже 2 години. Всі залишилися задоволеними першим післякарантинним спілкуванням. А ось що сказав вже по завершенні експерт клубу «Парімач» тренер української національної збірної Олександр Шовковський. На сьогоднішній день нам головне те, що чемпіонат почався, і головне не в якому тонусі вони знаходяться зараз, а безпосередньо в якому тонусі, в якій формі фізичній, психологічній вони підійдуть до вересневих матчів. Тому зараз, безумовно, ми слідкуємо за усіма гравцями, які входять в основну і, скажімо так, першу резервну групу гравців. Якісь домовленості щодо проведення спарингів національної команди, можливо, там з іншими національними командами або там з молодіжними командами? Зараз всі чекають повернення взагалі футболу на той рівень, який був
до цієї пандемії. Потім вже може бути такі про інші, безпосередньо про інші домовленості розмовляти. Але головне те, щоб життя повернулося в нормальне русло. Якщо ж говорити про футбольну Кіровоградщину, то в нас уже розпочався черговий чемпіонат області, про який детально поговоримо в наступних випусках нашої програми. Футбольний клуб «Інгулець» уже завтра поновить боротьбу в першій лізі за таку бажану путівку до елітного дивізіону. А ось кропивницька «Зірка» наполегливо готується до другої частини сезону в аматорському чемпіонаті України, початок якої запланований на кінець червня. Зірка поновила командні тренування, як тільки це стало можливим. Але певний час тренери та гравці не мали впевненості в тому, що аматорський чемпіонат України таки дограють. Тим не менш, кропивничани провели декілька контрольних поєдинків. У першому після карантину протиборстві з «Локомотивом» із-под Нічної у переважно юному складі зіркових зіграв Андрій Бацула, який підтримував форму у Кропивницькому до своєї оренди з бельгійського «Кортрейка» до мінського «Динамо». Андрій навіть відзначився забитим м'ячем у ворота залізничників, а сам надрезультативний бій закінчився в нічию 4-4. У наступній грі підопічні Самір Гасанова розгромили «Інгул Агроленд» із Березівки 7-0. А ось у виїзному протиборстві з одним із лідерів аматорського футболу України останніх років ЛНЗ «Лебедин», за який грає ціла група виконавців з досвідом виступів на професіональному рівні, кропивничани поступилися за усіма статтями 0-5. Ну і нарешті, минулої п'ятниці, суперником «Зірки» були земляки з «Олімпіка». Цей матч проходив на центральному полі головної спортивної арени Кіровоградщини, газон якої перебуває в гарному стані. Господарі поля переважали олімпійців в швидкості та організації командних дій, заслужено виграли з рахунком 4-1. А по завершенні цього поєдинку ми поспілкувалися із головним тренером кропивницької «Зірки» Самиром Гасановым. В связи с той ситуацией, которая сложилась на Украине, подготовка сама по себе уже чуть-чуть была скомкана. Ну, работали по группам, начали работать общекомандные тренировки, сыграли, что мы там перед этим еще 3 спарринга, 2 областные команды, 1 аматорская команда, и вот сегодня 4-й спарринг. По играм, ну, так, что я могу сказать? Конечно, у нас огромные проблемы, это кадровые. Ну, в силу обстоятельств, после первого круга у нас, ну, после первого круга аматорского чемпионата покинуло 14 футболистов. Видите, что очень много молодежи. 2003 год, 2002, 2001, 99 год. Ну, есть, конечно, сложности. Ну, потихоньку работаем, потихоньку готовимся. Тоже думали, как бы определенный план был дальнейший у нас, но вот аматоры приняли решение доиграть. И мы готовимся. Кто из досвідчених футболистов, которые играли в минулом сезоне, Крузі залишив? Ну, я еще раз говорю, если там брать, как бы, залишився. Ті ребята... А, залишився. Да. Ну вот из тех ребят, которые были, остались у нас только Харольский и Мороз. Тобто ставка на молодь робиться зараз, так? Ну, мы выходим из той ситуации, которая сейчас у нас сложилась. То есть тут понятно, местные ребята, которые там прошли и академию нашу, и чуть раньше, и вот сейчас академию, 2003 год. То есть других вариантов у нас нету. Вот, и варианты подсилення вы не разглядаете зараз на те, что залишилось доиграть в аматорске? Да, пока мы постараемся этими ребятами доиграть. Прекрасно понимаю, что очень и очень будет тяжело. А, ну, из цього витікає, які завдання будете ставити?
тут уже идет поэтапная подготовка, так скажем. Сегодня мы должны завершить аматорский футбол, чемпионат аматоров. Осталось 6 игр. Их надо завершить. За это время мы будем, так скажем, общаясь с руководством клуба, будем четко понимать, какие дальнейшие шаги. Уже в связи с этим будем принимать и кадровые, и вообще, так скажем, стратегические какие-то решения по ходу уже чемпионата. А далі поки що не заглядаєте, не розглядаєте. Зараз ні, потрібно догадати. Да, покамість от, було прийнято рішення доіграти чемпіонат. Все, ми готуємося от, в штатному режимі к першому туру, там, який, в принципі, має, вроді як, 27 числа стартувати. Ну що ж, успіхів вам. Спасибо. Наш сьогоднішній випуск, насичений різною спортивною інформацією, добіг свого завершення. Як бачите, незважаючи на всі проблеми, ми рухаємося уперед до нових перемог. А сьогодні, як завжди, Олімпійський день єднає Україну. А поки що, прощаючись, як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися наступні випуски нашої програми та бути здоровими. До нових спортивних зустрічей!